2 серпня 2022 року з космодрому в штаті Вірджинія, що в США, відбувся запуск ракети-носія «Антарес». Вона вивела на орбіту космічний корабель, що ніс різні корисні вантажі на Міжнародну космічну станцію. І цю подію не оминула Україна. Ба більше, саме українці мали дуже важливу роль у цьому пуску. Нумо дізнаватися, про що ж ми? 3, 2, 1. Полетіли! Машинобудування – це та галузь, рівень розвитку якої важливий для всієї промисловості, адже її продукцію використовують майже всюди. Пригадай, на які групи поділяють машинобудування? Так, є загальне, транспортне та точне машинобудування. Вони ж, своєю чергою, діляться на велику кількість інших галузей. Більше про значення машинобудування дізнавайся у відео в нас на каналі. Роль машинобудування в економіці України дуже велика. Тут працює приблизно третина всіх працівників промисловості нашої держави, а машинобудівні виробництва становлять приблизно 15% від усіх промислових підприємств в Україні. За останні десятиліття рівень розвитку машинобудування в нашій державі знизився. Удосконалення технологій та машинобудування у світі рухалося швидшими темпами, ніж в Україні. Тому замість вітчизняної продукції з'являлися більш конкурентні машини іноземного виробництва. Але деякі підприємства залишаються світовими лідерами у своїх галузях, успішно працюють і виробляють продукцію як для внутрішніх потреб, так і на експорт. Рівень розвитку електроенергетики, металургії, сільського господарства та інших галузей спричинили потребу покращення важкого машинобудування. Тому на основі великих споживачів та високого рівня розвитку науки і техніки в Україні виникли потужні виробництва цієї галузі. Одним із найбільших у світі виробництвом турбін для різних електростанцій є підприємство «Українські енергетичні машини», що розташовується в Харкові. Раніше воно мало назву «Турбоатом». Різне обладнання для електростанцій також виробляє харківський завод «Електроважмаш». Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання – один із найбільших в Україні та Європі виробників обладнання для хімічної, нафтової та газової промисловості. Виробництво сільськогосподарської техніки поширене на всій території України. Проте найбільші виробництва розташовані в Харкові, Харківський тракторний завод, Дніпрі та Херсоні. Гірничодобувні машини виробляють на Придніпров'ї і Донбасі. Зокрема, в Краматорську, що на Донеччині, розташовується Новокраматорський машинобудівний завод. Це найбільше у Європі підприємство, що виробляє одиничні гірничодобувні машини. Інші галузі важкого машинобудування менш розвинені. Розвиток транспортного машинобудування в Україні зараз не задовольняє внутрішні потреби. Адже ця галузь дуже конкурентна у світі. Автомобілебудування в Україні представлене кількома виробництвами. Вони зазвичай займаються великовузловою збіркою закордонних розробок. Найбільшими з таких є Запорізький автомобілебудівний завод. Тут є потужності для повного циклу виробництва автомобілів – від виготовлення заготовок і до випуску готових автівок. Однак останнім часом тут займалися лише великовузловою збіркою автомобілів. Серед них і той самий, майже легендарний, «Ланос». На Запорізькому автомобілебудівному заводі також налагодили виробництво автобусів, але зараз робота підприємства тимчасово зупинена.
Легкові автомобілі чеського виробництва збирають і на заводі «Єврокар», що в селі Соломоново на Закарпатті. Сучасні автобуси, тролейбуси, трамваї та різні багатоцільові автомобілі у Львові виробляє концерн «Електрон». Виробництво автобусів та тролейбусів є в Черкасах та Луцьку. Їх випускають під марками «Отаман» і «Богдан». Їх часто можна побачити на вулицях наших міст. Так, це ті самі маршрутки та шкільні автобуси. Вантажні автомобілі виробляють на Кременчуцькому автомобільному заводі під маркою «КРАЗ». Багато моделей вантажівок цього заводу експортували і до інших країн світу. Деякі підприємства з виробництва автомобільного транспорту зупинили свою роботу через різні причини. Серед них є і Львівський автобусний завод, автобуси якого прямують маршрутами великих українських міст. Завдяки потужній науково-технічній базі в Україні галузь авіаракетобудування має досить хороший рівень розвитку. Центрами авіаційної промисловості України є Київ та Харків. Відоме також державне підприємство «Антонов», де розробили понад 100 типів різних літаків. Серед них і відомі вантажні літаки «Руслан» та «Мрія». Виробництво різних багатоцільових літаків також ведеться на серійному заводі «Антонов». Відомою у світі є й компанія-виробник легкомоторних літаків «Аеропракт». Літаки цієї компанії продають в усьому світі. Швидкими темпами в Україні розвивається і виробництво безпілотних літальних апаратів. Велике підприємство з виробництва двигунів для літаків та гвинтокрилів «Мотор Січ» розташовується в Запоріжжі. Великим є й ремонтний завод «Мотор» у Луцьку. Це підприємство проводить діагностику, ремонт і технічне обслуговування авіаційних двигунів. Ракетокосмічну техніку виробляють у Дніпрі на Південно-машинобудівному заводі. До речі, саме ракета-носій, яку сконструювали та виготовили на цьому заводі, 2022 року вивела на орбіту космічний корабель. А це дуже потужний аргумент на користь української авіакосмічної промисловості. Великими центрами суднобудування в Україні є Миколаїв та Херсон. Найбільше підприємство залізничного машинобудування – Крюківський вагонобудівний завод, що в Кременчуці. Великими центрами залізничного машинобудування також є Кам'янське, Дніпро та Київ. Точне машинобудування в Україні має нижчий рівень розвитку, ніж загальне та транспортне. Воно зосереджено у великих наукових та промислових центрах. Електромеханічне обладнання для добувної промисловості, металургії, хімічної та машинобудівної промисловості виробляють у Харкові. Трансформатори виготовляють у Запоріжжі. В Україні, зокрема в Харкові, Києві, Львові, Сумах та Івано-Франківську, роблять і різні побутові прилади. Виробництво засобів радіозв'язку розташоване в Тернополі. Вуличні лампи та прожектори виробляють у Запоріжжі, Львові та Харкові. Частину цієї продукції експортують. Запам'ятай, машинобудування – важливий складник економіки України. Найбільшими центрами загального машинобудування в Україні є Харків, Дніпро та Краматорськ. Найбільші центри транспортного машинобудування – Запоріжжя, Черкаси, Львів, Київ, Кременчук та Миколаїв. Центрами точного машинобудування є Харків, Київ, Львів, Суми та Запоріжжя. А може наступну космічну ракету розроблятимеш саме ти?
Підписуйся і став уподобайку.